На календарі 25 січня, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 23 хвилини, захід о 16 годині 45 хвилин. Місяць у Леві йде 17-та місячна доба. За народним календарем 25 січня вшановується пам'ять Святої Тетяни. У народі цей день називали Тетяна Водохресна або Бабин Кут. Якщо цього дня йшов сніг, то літо очікували дощове. Якщо було морозно, ясно, літо обіцяло бути теплим, а рік – врожайним. Якщо снігопад, влітку дощик частий. А ось тепла заметіль на Тетяну і гнилий вітер південний були небажаними явищами, оскільки вказували на неврожай та засуху. А ось якою буде погода 25 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 25 січня 2016 року у Миколаєві та області хмарно, але без опадів. Вітер північний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 773 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 83%, у Миколаєві нічна температура 22 градуси, а в день – мінус 11. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 13, мінус 23, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – мінус 10, мінус 13. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре!